Традиційно майстер-клас перед Великоднем присвячений писанкарству. В районному центрі культури і дозвілля зібралися всі, хто хоче досягти досконалості у цій техніці, і ті, хто просто хоче навчитися правильно виготовляти писанки. Малюємо символи плодороддя. Це у нас символи риби, я пояснювала, як намалювати. Ну, дівчата малюють, хто риби, хто малює символ весни пташок і поєднують або з рослинними символами. За бажанням можна було намалювати стародавні символи різних народів. Та, як переконує народна майстриня Наталія Лимаренко, головне те, що людина вкладає у свій малюнок, тобто її помисли і бажання. Таким чином найпростіші речі можуть стати сильним оберегом. Символи, вони всі стародавні, ну і будемо казати сучасні, бо ми нас оточують і риби, і пташки, і квіти. А якщо от символ весни, наприклад, це пташечка. Ну як же її намалювати з квіточками? Бо це ж весна, правда? А символ плодороддя – це риба. Звичайно, вона існує, живе в воді, де є рослини. Найсильніший символ, який дійшов до нас із давніх часів – символ берегині. Ця берегиня, вона мала 4 роки, має 4 роки, вона як звернення до неба, до сонця, до дощу. Дуже такий символ, ну, стародавній, і він не тільки, вони вірили, що це ж така берегиня, вона повинна була бути в кожної селі. Для себе особисто майстриня кожного року малює берегиню. Як правильно її зробити і що на ній повинно бути зображено, від наших телеглядачів Наталія Лимаренко не приховувала. Намалювати олівчиком, можна зробити таку вороночку, як писачок, або взяти щепочку, в щепочку вставити гвоздик, тільки на кінчик цей гострий, трохи сточити, щоб воно було таке, ну, трохи тупий він був. І можна цим гвоздиком намалювати, взяти свіч, воскову, занурюючи гвоздик в воск, нагріваючи на свічечки, промалювати ту берегіньку і пофарбувати в червоний колір. Ця писанка обов'язково повинна бути червоною. Тобто білі буде зображення, біле буде берегіньки, а писаночка буде така червона, зберігати вдома, святити в церкві, будь ласка, вам така буде. Малювати писанку бажано пізно ввечері, коли всі полягають спати, щоб сторонні думки не порушували священне таїнство. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Варт».